10 листопада на календарі підбиваємо підсумки останнього робочого дня тижня. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Обрали голову збори парторганізації. Все для затишку малечі відремонтують ДНЗМ. Реорганізація закладу створили НВК. Свідоцтво прямо у пологовому. Популярне нововведення. Робота театралів, підготовка до вистав. Битва різдв'ярів – масштабне дійство. ОБСЄ констатує зростання насильства проти журналістів. Про це заявив представник ОБСЄ з питань ЗМІ Арлем Дезір. У багатьох відношеннях свобода ЗМІ зараз знаходиться під більшою загрозою, ніж будь-коли з моменту створення офісу, підкреслив представник ОБСЄ. Сьогодні понад 170 журналістів знаходяться під вартою по всьому регіону Організації безпеки і співробітництва в Європі. Під час третього пленарного засідання Тячівська районна рада достроково припинила повноваження голови Василя Каганця. За таке рішення в ході таємного волевиявлення проголосували 25 депутатів. Відтак Василь Каганець оголосив про припинення своїх повноважень, подякував за співпрацю і зайняв місце у залі як депутат. Вести сесію продовжив його заступник Василь Кушілка. За рішення про включення питання до порядку денного про обрання нового голови райради проголосували 24 депутати. Після чого оголосили перерву для консультацій. Вже після перерви провели голосування, тож новим головою Тячівської райради став Іван Фабрицій. Заступником голови районної ради обрали Ігоря Грабаря. Сьогоднішнє обрання нового голови районної ради Тячівського заступника свідчить про переформатування в районній раді. Сподіваємося, що ці зміни вони підуть в першу чергу краще для Тячівщини. Тому що перед Тячівщиною стоїть ряд викликів, це в бюджетній сфері, в інших галузях. І я думаю, що спільними зусиллями депутатського корпусу, адміністрації ми це зможемо вирішити. Було переобрано весь керівний склад районної ради. Я би хотів побажати їм плідної співпраці з адміністрацією. Адміністрація налаштована на співпрацю однозначно з депутатським корпусом. Я сподіваюся, що співпраця буде і депутати розуміють, що тільки разом ми можемо змінити щось на краще. Я готовий до нормальної, хорошої співпраці з кожним депутатом, готовий знаходити компроміс. І хочеться зробити все, щоб наша робота в районі вона була стабільна. На сьогоднішній день, якщо подивитися по проблемах району, у нас на сьогоднішній день є їх багато. Так як я до цього часу очолював і медицину, починаючи з медицини, з освіти, починаючи стан доріг, який ми маємо в районі, соціально-економічний стан загальному, як цей. Роботи є багато в процесі. Я думаю, що ми будемо рухатися, будемо покращувати. «Наш край» – політична партія, що має свій осередок і на Закарпатті. Днями на зборах партійної організації обрали керівника Мукачівської міської організації партії. Тож, хто ним став, дивіться далі у сюжеті. Днями відбулися збори Мукачівської партійної організації політичної партії «Наш край». Ця партія позиціонує себе як та, в якій немає вождя. Її представляють не політики, а люди справи, кажуть партійці. На цих зборах обрали керівника Мукачівської міської організації партії «Наш край». Було обрано нового голову політичної партії нашої Мукачівського осередку Білащенця Івана Івановича, кого я особисто знаю як порядну, достойну людину, яка здатна повести за собою однодумців і взяти на себе відповідальність. В свою чергу новообраний керівник дякує за довіру та обіцяє, що поставлені завдання втілюватимуть у життя. У свою чергу